Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу, з вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми зробимо детальний обзор даного прицепа скотовоза. Обов'язково додивіться відео до кінця, в кінці відео я розповім вам, скільки коштував нам цей прицеп саморобний, матеріали і так далі. І розкажу, як зробити ж документи на нього, щоб це все було легально і законно. Таких прицепів лише два. Один зробив дядя Вова, у нас в селі є такий теж чоловік, любить щось ізобрести, щось із сварочкою, з болгарочкою попрацювати. І от він зробив непоганий прицеп. Взагалі ідея зробити і нам такий прицеп виникла тоді, от коли ми почали купляти бичків для реалізації на м'ясо. І возили ми невеличким таким прицепиком, у нас був ММЗ. Ми раніше возили свиней ним, ну, непогано получалося, возили тим, який був, той прицеп, що кармани ще всередині. В общем, возили тим прицепом, а потім почали вже займатися і телятами. І постало вже питання возити більш великих бичків. Ну, такі бички 300-400 кілограм, ми і в той прицеп впихали. Дома, звісно, як розгружали, приходилось піднімати клітку, знімати, тоді виводили тих бичків. Це зовсім не дуже удобно, тому постало питання зробити такий прицеп. Ну і в черговий раз, поїхавши по великих бичків, приїхали у сусіднє село, а там такі бички стоять десь по 7 центнерів, 2 штуки. Ну ми подивилися, ну як ми в той коротенький прицепик, там півтораметровий 7-центнерного бика поставимо. Ми поїхали, взяли прицеп у цього ж дяді Вови. Так, наскільки удобно, понімаєте, погрузили бичків, ми поставили двох по 7 центнерів отак, і ззаді ще вліз один 3-центнерний в поперек. Тобто непогана і грузоподйомність. Спитали дозволу у нього, чи можна зняти копії з цього прицепа. Батько пішов, познімав копії, розміри всі зняв, прийшов, перемалював увесь план технічний, так сказати, і зробив практично копію. Ми цим прицепом возили зерно, грузили ми в нього десь в пределах 4 тонн зерна. Ну, просто вислали до бортів, прибили, ось навіть ще скрепки осталися степлером, тент, і насипали сюди 4 тонни, звісно, помаленьку, першою передачею, кадіком дотягли. Просто комбайн спішив, і треба було кудись висипати зерно. Часу у нас шукати десь машину вантажну не було, тому було прийнято рішення використати даний прицеп. І ви знаєте, ніде нічого не погнуло, отлично справився із завданням. Так, ну, чіпається цей прицеп. Тут усе зроблено просто, на бистросйомах, на оцих фаркопрас. Да, дуже важливо зробити, щоб прицеп мав рівновагу. От бачите, прицеп важить 610 кілограм, пустий. І я його от зараз без великого зусилля можу отак от піднімати, опускати. Це саме основне, що зроблена така рівновага. От через це ми попробували той прицеп, що все це зроблено. Ну чого ж ви думаєте, новий велосипед, якщо він придуманий? Тому ми зробили копію. Так, ну це в такій позиції він у нас в основному зберігається. Ну під колеса ще кирпичинки підкладаємо, щоб ніхто його не шатнув, воно не впало, нікого не придавило. Щоб постійно вода стікала. Тобто йде дощ, щоб не намерзало там, а вода стікала. За основу була взята балка із автомобіля Fiat Ducato. Ну, це не нова бралася вона. Купляли ми її на розборці, понятно. Бачимо, така балочка. Зайве все повирізали. І все. Я не пам'ятаю. Бюджет цієї балки я її придбав за, вроді би, щось в пределах 3000 гривень. Це вона із ступицями, з усим уже готова балка. Тут, як ми бачимо, приварені такі кронштейни, уварені красиво, щоб воно все було чітко. І знизу все це красиво проварювалося під стрім'янки. Ресори ми купили теж на розборці. Теж щось там в пределах 1500 вони нам вийшлися гривень. Це ресори із автомобіля «Газель». З підресорниками. Бачимо, тут є підресорничок. Це усилені йдуть, щоб возити великі грузи. Ресори є. І так само були взяті амортизатори теж з цього самого «Газелі». Подушечки поставлені тут. Ну і в принципі все непогано працює. Рама, як я сказав,
із швеллера восьмерки. Швеллер бачимо. Зробили раму. Так. Прицеп має довжину 250, ну, по наружі 251 сантиметр. Це довжина. Ну, відповідно, рама ж така сама. І ширина по кузову. Отак от по наружі цього уголка 146. Сам кузов, то виходить 140. Всередині, в общем, 140 сантиметрів. По рамі зроблено, значить, ну, виходить квадрат такий, 2,5 на 140. Ну, розміри, якщо ви будете робити, то будь-які можна робити, в принципі. І головне, щоб вони не виходили за ширину, що дозволяє нам наша балка. І посередині зроблені ще раз, два, три от такі перемички для усилення, відповідно. Тут, там, де самі ресори, теж це все діло усилено таким самим швеллером. Зроблені проушини для ресори, зроблені от такі ось подушки для підресорників, це теж газелівські вони. Ну і тут, в принципі, я думаю, все понятно. Предельно ясно. Ми беремо спочатку балку, ставимо приблизно ресори, тоді визначаємо, в якому місці робити ці проушини, робимо. Потім визначаємо, в якому місці робити той самий, подушки, робимо і все. Проводка, відповідно, закладена, тут все акуратно зроблено, шланги поховано. Зроблені такі ці, щоб не передавило провід. Ну, зроблено все як для людей, так сказати. Колеса куплялися теж на розборці із автомобіля BMW. По розболтовці вони підходять до фіатовських. Ну, там трошки не стріляють, але можна тут розвальцювати, і вони тоді становляться, ці колеса. Розмір дисків на 15 тут, резина теж на 15, але грузова цешка стоїть, тому що возимо великі груза, буває. Винос дишла теж регулюємо для себе, кому скільки удобно. Ми зробили так, щоб воно і не сильно дуже довге було, і для того, щоб можна було гарно здавати назад, удобно було керувати цим всім апаратом. Чіпляється легенько, тут груша, ну це все понятно, по електриці купили, підключили. Борти, значить, решти оці сйомні, оцей борт теж відповідно сйомний, але ми не робили у рівень із цими бортами, зробили великий. В общем, на отаких застіжках, це обична канцелярська прищепка, вона доволі непогано фіксує. Тут на мотузочках ось такі штирі, все, діаметр 14 мм. Трубка приварена, потім розрізана, і цим самим воно фіксує. З цього боку так само, відкривається борт, і він же слугує трапіком. Можна заганяти худобу. Тут такі навіси, теж продаються вони, можна придбати у цих магазинах, там де метал продається, продаються такі навіси. Так, днище тут зроблено з рифльованого желіза, товщиною метала 5 мм. В общем, з дебелого такого листа зроблено. Тут доварений кусок, тому що лист цей не вистачило б. Ну, але навіть все зроблено герметично, не витікав отсюди нічого. Так, звісно, в цьому році будемо його красити, тому що вже 3 роки возимо худобу. Ось такий доволі просторний прицепик. В общем, решти зроблені. Зверху рештів квадрат. Желізо на боках тройка у нас. Тройка метал. Боки, низ п'ятерка. Так, решти. Ну, решти, відповідно, теж поклали на наш квадрат. От такий уголок. Уголок 30-ка. Або 35-й. 35-й уголок. 35 на 35. І до нього, відповідно, стоячки. Спереді зроблені труби. Це зроблено для того, щоб не було великого сопротивлення воздуха при їзді. Тому що якщо тут, наприклад, доски зробити,
то це буде мінус великий. Буде розход горючого більше, і нагрузка на автомобіль більша, і так далі. Задній борт у нас складається сюди всередину. Береться і піднімається, і сюди він кладеться просто-напросто. Щоб зняти його, задній борт, витягаємо шплінтики, зараз вони витягнуті, і просто в сторону, хоп, і зняли. При піднятому борту він нікуди не дінеться, навіть без шплінтиків, а тим більше при положеному сюди внутрі. Тут зроблено такий ролик, це для лебедки. Так. Далі ми дійдемо до лебедки, розкажу про лебедку. Да, і труби ці потрібні для того, щоб бичка завів і треш до чогось прив'язати, не до доски ж його прив'язувати. Тому труби крепко зроблено спереді. Боки з досток, а не з металу, для того, щоб зробити його трошки легшим, бо він і так дуже важкий у нас. Так, решти кріпляться на ось такі болти, можна порахувати. Ну тут понятно, розкосики, стоечки. Ось така обрамка для фонаря, для того, щоб не розбити случайно і так далі. Фонар стоїть у нас із автомобіля УАЗ. Ну, новий можна купити, вони недорого стоять. Так. І решти кріпляться у нас. Ось один болт, такий розкос. Це для жорсткості конструкції. Невеликий розкос, але жорсткість дає капітальну. Потім два болт, третій болт, чотири. Відповідно, з того боку так само чотири. Вісім, значить. 9 і 10. На 10 болтах тримається оцей оці всі решти. Ну і доволі непогано вони себе зарекомендували. Але при русі, да, вони зроблені трошки виступають, бачите? Отак от борт тут, а тут трошки ширше зроблено для того, щоб велика рогата худоба. Вона знизу ж трошки вужча, там де ноги, а зверху трошки ширше. Ну, в принципі, нормально. Ось так ось видно, так? Да? Зараз складемо борт. Ось таким образом складається він. Борт теж зроблений, рамка така сама, із уголка. Але середина зашита доскою 25-кою. Ну, металом дуже погано буде, тому що вес додається, я ж кажу. А от дерево, його можна, в принципі, замінити років через 5, і воно не так багато стоїть. І метал так само пропадає, як і дерево, наприклад. Навіть метал, мабуть, швидше гниє. Тому використали дерево. Отак складається, бачимо. Цей борт нікуди не дінеться, і аеродинамічні властивості непогані. Оце таке транспортне положення, це як ми їдемо пустими. Так, для номерів зроблено от такий от виступ, вирізано, і вирізано в швелері, і доварена така ніша. І зверху підсвіточка, заховано металевим таким захистом. Тут підсвітка, все це працює. Підсвітка – це проста світодіодна лента. Зовсім непогано показало себе. Так, по крилах. Крила можна було б купити пластмасові. На авторинках продається повно звичайних пластмасових крил. Вони набагато дешевші, ніж, наприклад. Тобто простіше купити пластмасове крило, ніж мудрувати з металевим. Ну, ми заморочилися, зробили металеве для того, щоб от я можу на нього з легкістю стати. І воно мене витримує, бачите, так? Да? Крило зроблено так само із металу стройки, з цього самого металу, що кузов зроблений. Для жорсткості зроблено просто, ну, тут всередині немає ніякого уголка, нічого, просто зроблено така конструкція бокова. Ну, брезовичок якийсь там купили, причепили. Так, і дополнительні агрегати, якими оснащується даний прицеп, це колесо. Воно встановлюється ось сюди, ну, в общем, ви поняли. Кронштейн для колоса встановлюється, якщо нам треба зважити десь, от тарувати прицеп, потім зважити телят, але машина по своїй довжині з прицепом не влазить на віса, тоді ми маємо можливість заїхати на ваги, встановити колесо і винтом відчепити будь-яку вагу, яка в прицепі, і відтарувати даний прицеп. Дуже непогана штука. Ще наш прицеп
оснащений лебедкою. Це кронштейн для лебедки, бачимо, уголок і тут площадочка, розкосики, і це безпосередньо площадка для установки лебедки. Лебедка встановлюється дуже швидко, це для того, щоб постійно її не возити, ну, тут встановлено, тому що дощ, сніг і так далі, несприятливі погодні умови можуть пошкодити як лебедку, так само і сонце буде світити, наприклад, на цей шлейф, і вона дуже швидко, в общем, прийде в негодність. А сама лебедка встановлюється одним болтом. Оцією частиною заводимо сюди в зацеплення, бачимо, да? Приварений такий штатівчик, і тут прорізь. Заходимо в зацеплення, і одним болтом, тут нарізана різьба, буквально декілька обертів, і все. Лебедка встановлена, і вона вже нікуди не дінеться. Буває така худоба, що дуже важко йде, і її буквально в п'ятьох пхаєш, і дуже важко. Тому використовуємо даний апгрейд, розмотуємо, пропускаємо через ролик, для того, щоб воно постійно подає на лебедку шлейф цей. І все, і тягнемо будь-звідки худобу. Бувало таке, що от в однокласника купляв там бичок центнерів 5. І він взагалі не хотів виходити. І буйний такий буйний. Ні за роги, ні за носа. Ми за носа причепили та єлі затягли. Добре, щоб був доступ під'їхати до самого сараю. А так я не знаю, як би ми його вели. Так що лебедка буває дуже допомагає в нашій справі. Знімається так само швидко, як і ставляється. Зняв і все. Лебедку возимо в машині, ну, щоб не піддавалася впливу погодних умов. Запаска теж примудровано всього-навсього на один винт. Откручуємо і знімаємо. Пожалуйста, все удобно, все красиво. По ширині самих хрещів у нас 157 сантиметрів по наружі. По наружі 157. Ну так. Саме прицепне купляли саме мощне, там вони продаються різної, в общем, мощності. І так само потужні болти сюди купили з хорошої сталі, для того, щоб це все діло витримувало наші навантаження. Тут ще Сергій Миколаївич приварив таку ножку, щоб, якщо опустив прицеп униз, не на прицепне оце все нагрузка була, а от така ножечка удобна. Проводка заведена, ну, всередині йде самого швеллера, тут із крана така, з душового, ця сама металева защита, доволі нормально зроблено, в принципі. Можна працювати. Взагалі, друзі, цей прицеп, так можна було б сказати, можна купити прицеп і возити. Ну, куплені прицепи, що я вам скажу, там вони зроблені як консервна банка. Немає зараз нормальних прицепів, щоб купити. В основному таке продають. Ну, я не знаю, що там можна 200 кілограм возити. А у нас така робота, що треба везти худобу, і вона ж доволі буває буйна і так далі. Тому треба такі прицепи. Документи. Документи на прицеп можна у нас в Україні зробити. Якщо вам дуже цікаво вже або вам треба, знизу в описанні під роліком у мене, я закріплю свій номер телефона, у Вайбері можете написати, я вам дам координати, що це буде, де це можна зробити. Ну, на той момент, як я робив ці документи, мені обійшлися документи на весь прицеп, це тоді, як я робив, 4 роки назад, по-моєму, то обійшлись вони в 3 тисячі гривень. Бюджет даного прицепа, отак, із документами, з усім, од нуля, метал ми весь новий, все це нове, в принципі, купляли, і на розборці купляли тільки балку, колеса,
резину, ну, в общем, в загалому бюджет, щоб ви розуміли, десь вклались ми в $1000. Це весь прицеп, це було 4 роки назад, не знаю зараз як. Зараз, думаю, буде дорожче, тому що метал подорожчав і так далі. Ну, це дивіться, це щоб, якщо надумаєте зробити такий прицеп, щоб знали, що це вам виліться. Ну, якщо нові оті всі балки куплять, то це набагато буде більше. Ну, в принципі, прицеп достойний. Тобто ми без напрягу, я не боюся, що там щось одламається, щось одирветься, щось лопне. Їдемо по худобу та будь-що. Навіть зерно 4 тони перевезти автомобілем, це, я вам скажу, вже результат. Дякую всім, друзі, за перегляди. Не забудьте поставити лайк обов'язково. Це непогано мотивує мене знімати гарні відосики для вас і допомагає розвитку моєму каналу. Ну, якщо не важко, поставте лайк, якщо вам сподобався такий обзорчик. Що цікавить конкретно по даному прицепу, може хтось щось хоче зробити собі, щось подобне. Ви пишіть в коментарях, що цікавить по даному прицепу. Якісь, може, конструктивні особливості, які я в цьому відео не розкрив, то питайте, я відповім. На всі коменти відповідаю, так що в будь-якому разі пишіть мені в коменти, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. По документах, якщо когось що цікавить, до мене на Viber пишіть, щоб я дав координати, я дам тих людей, що можуть допомогти із документами. Це все законно, можна робити в домашніх умовах прицеп. Дякую за перегляди, друзі. До побачення.